Артем Олійник протягом 5 років відвідує дитячу школу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Перші свої спроби малювати починав під керівництвом Надії Сіренької. Вона згодом стала справжньою мистецькою опорою та натхненницею. Надія Андріївна показала мені натюрморти, і сам більше мені це подобається. Я люблю малювати графіку, тому що мені подобається використовувати лінії і плями у малюнку. Нині у Хмельницькій міськраді презентували художні та графічні роботи учнів та безпосередньо Надії Сіренької. До експозиції представили роботи вже випускників. Вони із теплом згадують свою творчу наставницю. Як викладач, вона наповнює учнів повністю і змістом, і якимись практичними навичками, і з малюнку, і з живопису, і з композиції. Тобто в її аудиторії це постійна якби купа різних книжок. Вона робить підбірки, і там їх просто десятки. Якщо діти не хочуть малювати, вона їх просто садить, сидіть, листайте, шукайте. Колись саме вона допомогла розвинути талант до графічного малюнку у Яни Кучеренко. Роботи дівчинки вражають своєю наповненістю деталями. Коли їх споглядаєш, важко уявити, що усі образи створені звичайною чорною ручкою. Мені подобається створювати образи. Кожен новий штрих додає якусь частинку до цього образу і виходить цільна картина. На кожну з цих картин пішло більше місяця, тому що я не можу сісти і просто працювати над роботою довгий період часу. Цікава історія роботи милосердя Олени Ковш. Дівчинка з дитинства полюбляла тварин. Каже, зносила додому всіх, що доводилося зустрічати. На жаль, батьки таких поглядів не розділили. Коли мисткиня дозволила малювати на вільну тему, одразу взялася розповісти глядачу про красивих кошенят. Іноді я, приходячи зі школи, ходила, підносила їм їсти. І просто, якщо я бачу якусь безхатню тваринку, я не могла пройти стороною, щоб її не погладити. І цю роботу, вона виявляє таку більш жалість до цих тварин, тому що вони беззахисні, без людини, без допомоги. Надія Сіренька стала мистецькою наставницею не для одного десятка дітей. На своїх заняттях вона дає основи композиції, рисунку, живописи і основи життя. Не стільки мистецтво образотворчості вчить Надія Андріївна Сіренька, скільки осягнути сердечно, душевно, розумово світ, в якому живе людина. Оксана Медведєва, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.